сказала. Це Москва, то ти, Андрій? Ні. Оце я 95-й. Кількість є. В даній партії приїхало 840 костюмів індивідуального захисту для медичних працівників. Також приїхало 5200 масок, які будуть розподілені пропорційно між кожною районною лікарнею. Але пріоритеті і розкладати будемо більше, де є осередки спалаху COVID-19. Маски приїхали різного типу. Приїхали FF3, FF2, а також респіраторного типу маски, тобто маски з більшим ступенем захисту.